Весна крокує миколаївським степом ще один тиждень позаду. В прямому ефірі телеканалу «Миколаїв» тижневі крапки над «і». В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. Миколаївці відзначили другу річницю розгону антимайдану. Депутати опозиційного блоку у повному складі проігнорували засідання сесії міської ради. Центр зайнятості допомагає військовим частинам контрактниками, а на теренах Жовтневщини проростає золотий паросток фестивалю дитячої творчості. Тож далі говоритимемо про це і не тільки. Будуть і гості в студії, але все це трошки пізніше. А зараз традиційний інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 4 квітня. У Миколаєві співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою та керівництвом держпідприємства «Зоря-Машпроект» попередили спробу продажу на території Російської Федерації комплектуючих для газотурбінних двигунів військового призначення. На Миколаївщині стартувала триденна акція здоров'я. Медики консультували та обстежували всіх бажаючих у великих супермаркетах. Захід приурочили Всесвітньому дню здоров'я. Основна мета – профілактика та лікування діабету. Відомий український музикант, піано-екстреміст, один із символів Євромайдану, відвідав Миколаїв. Митець прибув до нашого міста в рамках весняного туру «Палітра». Вівторок, 5 квітня. У Миколаєві палала 9-поверхівка. Зайнялось у квартирі висотки по проспекту Миру. Пожежу на площі 10 квадратних метрів локалом півгодини. Для цього залучили 5 одиниць спеціальної техніки та 22 людини особового складу. В обласній прокуратурі відбувся брифінг щодо порушень кримінальних проваджень за фактами сепаратизму та тероризму на території Миколаївської області. Були запрошені громадські активісти та представники місцевих ЗМІ. Депутати Миколаївської міської ради працювали на засіданні 4-ї сесії неповним складом. Фракція опозиційного блоку проігнорувала свої прямі обов'язки і до сесійної зали не з'явилась. Та для проведення пленарного засідання 28 депутатів трьох фракцій виявилось цілком достатньо. Середа, 6 квітня. На Миколаївщині інспектори рибохорони зафіксували незаконний вилов на річці Південний Буг. Попри заборону, зрання місцеві жителі вийшли на промисел. Відтепер за такі дії передбачене адміністративне покарання. Міські книгарні продовжують знайомити миколаївців з новою Національною поліцією України. Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Хмельова провела вуличну акцію «Моя патрульна поліція, моя безпека та захист». Вперше в Миколаєві побувала відома українська письменниця Дара Корній. У народі її прозвали друга Стефані Майер. Письменниця зустрілась з шанувальниками сучасної української прози. Четвер, 7 квітня. Рівно 2 роки тому миколаївці поставили хрест на так званій Миколаївській Народній Республіці. 7 квітня 2014-го жителі міста остаточно перервали спроби проросійських сепаратистів влаштувати в Миколаєві те, що зараз відбувається на сході України. Подяку та пам'ятний подарунок миколаївському морпіху Олегу Котельникову вручив керівник головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Минулого місяця військовослужбовець врятував життя пенсіонеру, який мало не потонув на рибалці. Блага звістка прийшла. Православні християни відзначили благовіщення. Провіщення Діві Марії Архангелом Гавриїлом, про непорочне зачаття та народження Сина Божого. На честь свята у храмах міста відслужили святкові літургії. П'ятниця, 8 квітня. Миколаївська обласна рада підписала меморандум про співпрацю з турецькою інвестиційною компанією. Відтак іноземці готові вкласти кошти у розвиток Миколаївського аеропорту. Контрактна служба «Надійний соціальний захист». У Миколаївському обласному центрі зайнятості відбувся інформаційно-просвітницький захід з орієнтації тимчасових громадян на службу за контрактом. Алея Надії з'явилась у Миколаєві. 24 саджанці сакури висадили в сквері Європи. Такий квітучий подарунок миколаївцям вирішив зробити перший заступник голови Миколаївської обласної ради Михайло Соколов. Субота, 9 квітня. Миколаївці продовжують наводити лад у своєму місті. Цієї суботи містяни знову вийшли на екотусовку у двори багатоквартирних будинків, прибирали сміття, фарбували, саджали дерева. Ініціативна група «Джерело Миколаєва» організувала для учнів Миколаївської гімназії номер 41 екскурсію до водонапірної вежі Шухова. Діти мали можливість дізнатись історію її будівництва та зблизька роздивитись унікальну споруду. Миколаївців запросили на театральний перформанс на тему італійського періоду творчості письменника Михайла Коцюбинського. Унікальна виставка «Ель Капреза. Листи Коцюбинського з острова Капрі» відбулась у муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки.
7 квітня миколаївці відзначили другу річницю розгону так званого антимайдану. Навесні 2014 року громадські активісти зробили те, що повинна була зробити влада та правоохоронці. Викинули геть прихильників «руського міра», які намагались розхитати ситуацію в місті та у повний голос просили Путіна помочь з приходом «руської весни». Але не так сталося, як їм гадалось. Миколаївці розігнали це збіговисько. Втім, на превеликий жаль, вирвати з корінням будь-яки сепаратизму не вдалося. Чимало активних учасників антимайдану і досі вільно почуваються в місті, а правоохоронні органи їх вперто не помічають. Про анатомію зради – далі у сюжеті Федора Бондара. Сьогодні можна цілий день блукати Миколаєвом, але нічого не почути про війну, подвиги наших бійців та підступність ворога. Це мирне місто зі своїми проблемами, негараздами, але мирне. Хоча не всім це до вподоби. Не хочу клеїти зайвих ярликів, знайдіть самі аналог узагальнюючої назви для людей, які навесні 2016 року вшановують в центрі Миколаєва загиблого героя Новоросії. Одного з тих, хто всіляко намагалися розпалити війну в нашому краї. Того, хто через, як він писав, переслідування СБУ, був змушений тікати з міста, взяти до рук зброю і воювати за «руський мір». Окреме питання, що це за переслідування таке з боку українських правоохоронців, якщо від нього можна просто втікти? Цим і втікати не довелося. Щоправда, нам кажуть, що вони під пильним наглядом Служби безпеки. В кожному народі є певний відсоток людей, здатних зрадити свою країну, сім'ю, ідеали, які ще вчора вони начебто вважали своїми та єдиновірними. Ось він, наприклад, патріот України, скаже один, бендерівець, скаже інший. В пісні на фоні виступу рефреном звучать слова «Схід і Захід разом». Довольно пасивний ізначально город Миколаїв, вдруг неожиданно взорвался и раскололся на две половины. Одна часть, которая стала на защиту революции, стала активно оказывать сопротивление существующему режиму и стала на сторону Виктора Андреевича Ющенко. Другая часть, которая вобрала в себя злобу и агрессию, которую несут сторонники Януковича. А це той самий, пардон, бендерівець через 9 років. Послухаємо. Вчора я розмовляв з Одесою і Херсоном. Зі сторони Одеси вони пропонують, поскольку Миколаїв, Одеса і Херсон практично однородні регіони, значить, підняти питання федералізації і образування єдиного федеративного об'єднання Одеса, Миколаїв, Херсон. У нас исторически одни корни. Мы назывались Новороссия или Таврия. Неважно, какое название, но мы несем одни идеалы. Мы разговариваем по-русски. Відчуваєте певний дисонанс? Що ж сталося за 9 років? Що змусило людину так змінитися? А чи змінювалась вона взагалі? Чи були взагалі у цієї людини якісь переконання? Простежити процес ідеологічного формування або деградації ми не зможемо. Але ці роки були насичені повідомленнями про Антона Половенка, депутата Миколаївської міської ради 5-го скликання, якого влітку 2007 року затримали під час одержання хабара за вирішення земельного питання. Завдяки говіркому Антонові Половенку миколаївці дізналися про схему, створену депутатами від партії регіонів у міськраді для викачування грошей з підприємців за надання земельних ділянок. Зазвучали прізвища Зіброва, Пашкевича, Дюміна, Копійки. Але правоохоронців ця інформація не зацікавила. Жодних наслідків для вищевказаних депутатів не було. А через 3 дні після затримання Центральний районний суд Миколаєва відпустив Половенка під підписку про невиїзд. І підозрюваний чкурнув з міста майже 3 роки, а коли його знов затримали, вдруге відпустили під підписку про невиїзд. І невдовзі він потрапив під амністію. Після цього, як громадський активіст, встиг поборотися за «руський мір» задовго до російської агресії, захищав нас від проклятих гомосексуалістів, боровся за вигнання невірних українських православних з храмів, на які має право винятково московський патріархат. А тут і 2014 рік прийшов. Ми сьогодні побачили дуже странний момент. Ми сьогодні побачили міліціонерів, у яких на руках жовто-блакитна ленточка.
Мы подошли и задали им вопрос, что это означает. Не являются ли они представителями правого сектора? Потому что Киев заявил, что правый сектор станет костяком милиции. Ми не сепаратисти, наголошували активісти на таких мітингах. Ми не хочемо відділятися від України, бажаємо лише федералізації. Але логічним продовженням промов про винятковість миколаївців та всього Юго-Востока було скандування назви агресивного сусіда, якого кликали допомогти, врятувати від нелюдей бандерівців. Я являюсь представителем Союзу казаков России. Россия с вами, Россия вас не оставила. Сьогодні Миколаїв – мирне місто, хоча не всім це до вподоби. Наш ефір триває, у нас гість в студії, депутат обласної ради, волонтер Олег Іванович Мудрак. Олег Іванович, добрий вечір. Добрий. Ми зараз просмотрели цей сюжет, ну, як би нічого нового для вас здесь нет, тому що ви являлись завжди активним учасником і событий на Майдані, і зараз займаєте дуже серйозну активну гражданську позицію. Но в то же время, тогда, когда упомянутого здесь, Антона Половенко взяли на взятки, и он начал давать показания. Вы же тоже были депутатом городского совета, и это было у вас все на глазах. И вы тоже пытались как-то решить проблему существующую. Но тем не менее, все как было, так и осталось. То есть человек на свободе. Ваши впечатления, ваши комментарии, Олег Иванович? Ну, решать проблему Половенко я никогда не пытался. То, что это ничтожество, ну, будем называть вещи своими именами, удалось ускользнуть, да, и сегодня где-то этот человек вкусно кушает, да, сладко спит, наделав беды и горя в этом городе. Я считаю, что и на сегодняшний день это заслуга в кавычках наших правоохранительных органов. Вы знаете, я и на сегодня не могу сказать, что некое повторение нечто подобного бы в городе не могло бы вдруг произойти, если бы со стороны северного соседа не последовали бы сегодня, да, какие-то организационные мероприятия и меры по финансированию такого движения. Почему? У меня возникает сегодня вопрос. Почему сегодня, до сегодняшнего дня спокойно разгуливают, я это лично наблюдаю по городу, Евгения Бондаренко, Александр Влащенко. Почему дали, я называю вещи своими именами, скрыться Тистолу, да? Почему тот же Гончаренко, который сегодня уже ушел в мир иной, провоевав там определенное какое-то время в Луганской Народной Республике, но тем не менее, почему ему удалось скрыться? Сегодня наши правоохранительные органы могут говорить всего лишь, ну, по моей памяти, о двух субъектах, которые были обменены на наших пленных. Это Дима Никонов, народный мэр, и Машкин, который, в общем-то, своими ненормальными, нетривиальными высказываниями в телеэфире, в общем-то, провоцировал те или иные события сепаратистского толка. Поэтому, глядя на то, как развивается ситуация, и как празднуют тот же там, или отмечают, преклоняя голову, день смерти сопляка Гончаренко перед вечным огнем в городе Николаеве. Это происходит в центре, да, это происходит в центре города, практически на виду у всех, там, где стоят камеры видеонаблюдения, там, где ездят патрульные машины. У меня, вы знаете, закрадывается определенный пессимизм, что вот те старания, которые пытаются нам, в том числе и пресс-конференция СБУ, показать на телеканалах, вот они ни к чему не приводят, потому что эти, знаете, так уж они себя, так они себя нежно несут, вот как бы не расплескали. Потому что, когда начинает говорить один из руководителей службы безопасности о том, что по Игорю Дятлову мы отдавали его выступление в Харьковский какой-то институт, который нам давал заключение, ну, вы знаете, мы в попытках и инициациях рождения бумаг вплоть до экспертиз, мы уходим как раз в сторону, давая этим людям находиться в этом городе, и я очень сомневаюсь, что у них какое-то просветление в голове наступило, либо вдруг у них появилась огромная, настоящая любовь к государству, в котором они живут, государству Украина. Олег Иванович, на что остается надеяться, ну, в такой ситуации? Мы посмотрели сюжет, и разговор был вот недавно даже в нашем ток-шоу «Контраргумент» на тему сепаратизма и разгона антимайдана. Можно ли надеяться на то, что, в принципе, те же гражданские активисты, те же нормальные люди, которые живут в городе Николаеве, в случае необходимости повторят еще раз то, что они уже раз сделали?
Ну, надеяться, естественно, можно, потому что эти люди никуда не делись из этого города, никуда не уехали, они как его любили, как любят свое государство, так его продолжают любить. И вы знаете, в вашем репортаже это была ключевая, на мой взгляд, мысль о том, что события 7 апреля состоялись исключительно и только лишь благодаря гражданскому активу города Николаева, которые совершенно разные люди, друзья друзей, товарищи собрались, перезвонились, обзвонились, были организаторы, да, этого всего. Но тем не менее. Не все, заметьте, представители политических организаций. Совершенно. Я скажу, что представители политических организаций, вот как раз там было и критическое меньшинство, да, а актив города представляли просто неравнодушные люди. Я очень хотел бы, чтобы события, подобные 7 апреля, никогда больше в этом городе не повторились. Но еще раз повторюсь, в связи с тем, что те расследования, которые начаты, и те расследования, которые почему-то до сих пор не начаны, идут шатко и валко, и так кволо, я не могу как человек, как горожанин дать гарантии, что такие события не смогут повториться в этом городе. Олег Иванович, ну, к сожалению, у нас очень мало времени в эфире. Я благодарен вам, что вы были сегодня у нас, о том, что мы продолжили тему контраргумента и все-таки обговорили еще раз эту очень сложную тему. Ну, не будем заканчивать столь пессимистично, все-таки будем надеяться, что, во-первых, эти события не повторятся просто потому, что ситуация изменится, ну, настолько, что они уже просто будут не нужны. Спасибо вам огромное за беседу. Я нагадаю вам, шановні телеглядачі, про те, що сьогодні у нас в ефірі був депутат обласної ради, волонтер Олег Іванович Мудрак. А наш ефір триває і далі у своєму сюжеті Олена Міщенко розповість про 4-те засідання сесії Миколаївської міської ради, про пікети, які відбулися напередодні цього засідання, і про суперопозиційну позицію опозиційних депутатів. Чим запам'яталось це пленарне засідання? Дивимось далі. До початку роботи 4-ї сесії Миколаївської міської ради перед її будівлею зібрались активісти. Люди закликали владу розірвати братерські відносини з російськими містами, побратимами, та в рамках закону про декомунізацію зняти зірку зі шпилю на головній будівлі міста. Близько 30 мітингувальників висловилися проти того, що будівлю міської ради і досі прикрашає радянська зірка. Мовляв, якщо Верховна Рада України змогла позбавитися цього символа, то чим наше місто гірше? Мы уже подходили к Сенкевичу, разговаривали ему, мы предлагали ему подписать одну единственную бумажечку, уведомить Москву, Санкт-Петербург и Петрозаводск о том, что когда наших хлопцев убивают на Востоке, дружить с Москвой не надо. Досі на будівлі міської ради красується радянська зірка. Для нас, для українців, для української нації, для української держави радянська зірка – це символ знищення української нації. До активістів так ніхто і не вийшов. Може, через те, що на порядку денному таких питань не стояло. Та й до сесійного залу учасники мітингу зайти не намагалися. А якби зайшли, то були б здивовані. Половина депутатських місць була порожня. Не заповнились вони і о 10-й годині, час, коли почалось засідання сесії міськради. Однак для проведення пленарного засідання 28 депутатів трьох фракцій було достатньо. Такої надшвидкої сесії, коли за годину розглянули понад 20 питань 60-ти, не пам'ятають навіть старожили депутатського корпусу. Що стало причиною? Достеменний розгляд цих питань депутатськими комісіями чи відсутність у повному складі фракції опозиційного блоку залишається лише гадати. Хочу зазначити, що я як міський голова проти будь-яких переслідувань, проти будь-якого тиску на депутатів міської ради, але впевнений, що ситуація проясниться, правоохоронні органи дадуть оцінку. Протест протестом, але працювати треба. Тим більше, що до порядку денного потрібно включити ще одне питання. До міського голови звернули жителі мікрорайону Тернівка з проханням перевірити роботу товариства АПК «Євгройл». Ми провели велику роботу, була створена робоча група, яка займалася цим питанням. Но, к сожалению, благодаря одному из депутатов ФОПО-блока, вся робота свелась на нет.
Тернівчани зауважили, що за два тижні самотужки намагатимуться вирішити це питання пікетуванням. Депутати включили до порядку денного, а згодом і підтримали створення тимчасової депутатської комісії, яка протягом двох тижнів перевірить діяльність товариства на предмет встановлення очисних споруд. Таким же одностайним було голосування по основних цільових програмах, що регулюватимуть життя Миколаєва. Але відмовились народні обранці виділяти кошти на громадські формування, які охоронятимуть порядок на вулицях міста. Тому програму «Правопорядок» було ухвалено зі змінами. Обговорювали ще одне питання – про створення нової структури в рамках міськвиконкому, а значить і розширення штату. Я впевнений в тому, що за умови перерозподілу відповідних функцій на цей перехідний період протягом принаймні місяця можливо покласти виконання відповідних повноважень. З першого разу питання потрібної кількості голосів не набрало. Депутат Владислав Єнтін закликав колег підтримати цей пункт, адже нові працівники виконуватимуть функції, перекладені державою з 1 квітня на місцеві органи влади, зокрема міграційної служби. Після перерви і обговорення з головами фракції вирішили зменшити кількість нових працівників з 32 до 16, а також прибрати з проекту рішення слово «департамент». З другої спроби рішення було проголосовано. На перерву пішли депутати перед голосуванням змін до міського бюджету. Опісля вирішили поділити сесію на два пленарні засідання. Друге відбудеться наступного вівторка. Ми зібрались в повному составі, працюємо, приймаємо програми. Я вважаю, що все йде по плану. Это право каждого человека и фракции. Я считаю, что работа идет, ничего не парализовано, конструктивно рассматриваются вопросы о жизнеобеспечении города. Депутати зазначали, що про створення коаліції мова й не йде. Однак спільно працювати треба. Місто не повинно страждати від чихось політичних амбіцій. Вийде депутати на роботу у вівторок, залишається лише гадати. Проте вже немає сумнівів, що міська рада може працювати без своєї найбільшої фракції. Олена Міщенко, Андрій Заворотній для програми «Крапки над і». Балачки, демарші і тільки. А потрібно працювати. Просто працювати, вирішуючи проблеми рідного міста, яких, на превеликий жаль, більше, ніж достатньо. Вони різні, глобальні і локальні, але їх об'єднує одна спільна риса – вони не вирішуються. Далі мова піде якраз про одну з локальних проблем. 16 березня поточного року з будівлі Миколаївського обласного лікувально-фізкультурного диспансеру відірвався чималий шматок карнизу. Уламки впали прямо на пандус, який знаходиться біля входу. На щастя, ніхто не постраждав. Але ще не вечір, не приведи Господи, адже ремонтом там і не пахне. Більше знає Катерина Лисюк. Будинок, в якому знаходиться установа, старий і вже кілька десятиліть не ремонтувався. Фасад взагалі прийшов в занепад, особливо його частина під дахом. Штукатурка там просто обвисла. І ось сталося. Фрагменти ліпнини посипались на асфальт. Учреждение находится на активном перекрестке четырех трамвайных путей. И все трамваи здесь, население, и пожилое, которое это не смотрит на ограждение, а проходят под ним. Працівники ЖЕКу номер 10, в житловому фонді якого і знаходиться будівля, обнесли територію навколо попереджувальною стрічкою. Та це мало допомогло. Лікарка неодноразово зверталася до начальника комунальної установи з проханням вирішити проблему. Адже окрім дорослих, заклад надає медичну допомогу і учням спортивних шкіл. Це діти. Вони бігають. Услідіть, так, кожен понеділок. После выходного сорванные ограждения, которые были проведены ЖЭКом, мы их, конечно, возобновляем. Наш младший медперсонал следит во время диспансеризации, чтобы дети не выбежали. Начальник ЖЕКу Руслан Запорожан повідомив, що займається цим питанням з 2011 року, адже вже тоді будинок потребував капітального ремонту. Неодноразово звертався в департамент з приводу демонтажу карнизів, так як власними силами ЖЕК не може виконати ці роботи. Это ну, не так просто, что я пришел с палкой, раз-раз-раз, побивал, и на этом как бы закрыли вопрос. Для того, чтобы побивать, допустим, эту лепку, ну вот встать, допустим, для этого нужно иметь разрешение на высотные работы. Вы сами прекрасно понимаете, надо иметь вышку. Здесь дома очень высокие. Пан Запорожан розповів, що нещодавно все-таки приходила оцінювальна комісія з департаменту та служби порятунку. Був складений план, але підрядники братися за роботу не поспішають. Но они не могут выполнять работы независимо от ЖЭКа.
Потому что все равно какие-то там соотношения, где-то воду какую-то перекрыть, где-то что-то там помочь, где-то что-то там подать, какие-то электричество, там переноски подключить. Ну, то есть, как бы, однозначно с нами, ну, все равно сотрудничают, и мы, как бы, только за. Також начальник ЖЕК зазначив, що будівля включена в план капітального ремонту. Нібито вже робиться технічна документація на проведення робіт, та навіть виділені кошти. Это очень кричущий вопрос, я за что говорю, потому что вот школа, все дети идут, все проходят, и оно все летит. Я за что говорю, физдиспансер, да, двумя руками, но это не решит, ну, как бы, вопрос. Все равно люди вот идут, это их боль, как бы, и оно, ну, оно действительно валится. Должно быть понимание, что это не только лечебное учреждение, и это проблема. Это проблема жилого хозяйства. Это экстренная проблема. Мы обязаны совместно с депутатами, с мэром и просто, я думаю, что департамент ЖКХ, если пообещал и услышал наше звернення, то решить этот вопрос, в общем-то, нам совместно необходимо. Минув майже місяць, але ремонтні роботи так і не розпочались. На карнизі під дахом висять шматки штукатурки. Ділянка, де сталася пригода, позначена стрічкою. І тільки. А чого чекають комунальники, незрозуміло. Чи то коштів, чи то погоди, чи то лиха, яке може трапитись будь-якої миті. Катерина Лисюк, Наталія Якобсен, Олександр Попов, Олександр Пан, Андрій Заворотній. Крапки над «і». Далі у нашому випуску ще одна проблемна тема. Миколаївські інспектори рибоохорони б'ють на сполох. Бажаючих поласувати свіжою рибкою та ще й безкоштовно вистачає. Ані нерестова заборона, ані великі штрафи браконьєрів на водоймах не зупиняють. Тільки вчора у Очакові на Гарячому спіймали двох молодиків, які зачерпнули у свої сітки понад 200 сріблястого карася та оселедців. Далі на їх чекає штраф у 4,5 тисячі гривень. І днями, знову ж таки, наші кореспонденти Наталя Приходько та оператор Олександр Пан також полювали на браконьєрів. Хто потрапив їм на гачок, дивимось далі. На Миколаївщині інспектори рибоохорони зафіксували незаконний вилов риби. Попри заборону зрання, місцеві жителі вийшли на промисел. Відтепер за такі дії передбачене адміністративне покарання. Ну, вони мотивують це тим, що ні за що жити, ні то роботи. Детей, внуков нечем кормить. И постоянно занимаются этим браконьерством. Мы их выявляем, штрафуем. Робочий день головного державного інспектора Миколаїв рибоохорони Ігоря Башка розпочинається зі сходом сонця. Стежки до річок та водомів він може показати із закритими очима. Адже на варті збереження риби вже 12 років. У період нересту для рибоохоронців наступає гаряча пора. Аби зловити браконьєрів, вони чекають у хащах біля річок по декілька годин. Як правило, любителі свіжої риби розпочинають свою незаконну діяльність або пізно вночі, або рано вранці. Але тут на них чатують вже інспектори Держрибоохорони. Півтори години очікування і ось перший порушник. Затриманий чоловік – рибалка зі стажем. Неодноразово потрапляв у поле зору інспекторів. Вночі поставив сітки, а рано вранці прийшов забирати улов. Життя заставляє нас виходити на річку. Роботи – ні, нічого, ні, тут і ходимо на річку. А часто ви так ходите? Як кушати хочеться, так і ходимо. А ви роботи їдете, ні? Ви ядуєте, так є тут? Ба, де ви тут їдете? Де тут можна роботу знайти? Ні роботи. Результат нічної рибалки – 18 молодих карасів. Інспектори вилучають снасті та всю рибу. А що потім з рибою, цими сітками? Сіті на склад здаємо. І ету здаємо. Проти браконьєра складається адміністративний протокол. За свої незаконні діяння він повинен буде витягнути з власної кишені до 1000 гривень. Браконьєри, які саме в цей період її вилавлюють, вони наносять великий ущерб, тому що і они же рыбу ловят с икрой, получается, и то, что потомство должно было произвести, оно все уходит на рынок, на сковородки.
Протягом найближчих 2 місяців будь-який вилов риби заборонений. В квітні вона йде на нерест, таким чином поповнюючи природні запаси річок та водоймів. На цей період інспектори працюватимуть у посиленому режимі. На питання, як боротися з браконьєрством, відповідають просто. Чаще задержувати їх. Це коли ударять їх по карману, тоді вони самі прекратять. Для любителів порибалити на вудку заборона не поширюється. Єдина вимога – обирати для цього суворо відведені місця та ловити не більше 1 кг. Наталя Приходько, Олександр Пан. Спеціально для крапок над «і». І до інших тем. Контрактна служба – надійний соціальний захист. Миколаївський обласний центр зайнятості допомагає місцевим військовим частинам поповнювати особовий склад контрактниками. Далі дивимось сюжет Павла Москальова і буде гість студії. Зустріч проходила в 2 етапи. На першому поверсі відвідувачі мали можливість безпосереднього спілкування з представниками військових частин та спеціалістами служби зайнятості. Другий етап – нарада із презентацією. В ній взяли участь заступник військового комісара Олександр Жолодь, голова громадської організації «Спілка військовослужбовців» Сергій Танасов та представники військових частин. Ми сконцентрували більше 10 військових частин. Значна частина запрошених – це наші клієнти. Захід наш сьогодні буде проходити і розрахований на 2 години, і ми його спробували розділити на 2 заходи, на 2 напрямки. Служба зайнятості Миколаївської області спільно з районними військовими комісаріатами проводить роботу щодо залучення до лав Збройних сил жителів регіону. Протягом 1-го кварталу відбулись 80 інформаційно-просвітницьких заходів, до яких залучили понад 900 безробітних. Районні центри зайнятості провели 56 тематичних семінарів з метою підбору військовослужбовців за контрактом. Все це дає результат. Протягом останніх 3 місяців службою зайнятості до військових комісаріатів направлено понад 200 осіб. З них 40 тимчасово непрацюючих громадян було прийнято на військову службу за контрактом. Однозначна стабільність – це в армії, тому що у вас буде завжди, кожен місяць зарплата. У вас буде відпуск, який оплачується в 2 рази більше, тому що є відпускні і плюс зарплата за цей місяць. Ви зможете собі дозволити поїхати з сім'єю десь оздоровитися на морі, що чоловіку, працюючому на якому-либо підприємстві, я думаю, не так просто, а навіть оплатити путівку своєму дитину. Легендарна 79-та окрема аеромобільна бригада також сьогодні активно залучає до своїх лав контрактників. Це включає і водителі БТРів, і водителі машин, і снайпера, і наводчики КПВТ, можна і артилеристів дуже багато, тобто на всі. Готові приймати жінок. У зв'язку з розширенням штату Миколаївська аеромобільна бригада гостро відчуває потребу у медичних працівниках. Павло Москальов, Олександр Пан, крапки над «і». І в продовження теми гість студії. Учасник АТО, голова громадської організації «Спілка військовослужбовців», депутат міської ради Сергій Танасов. Сереж, добрий вечір. Спасибо, що прийшов сьогодні к нам. Знаєш, от посмотрели сюжет, інтересна тема, я би сказав, необычная. Сугубо гражданський центр зайнятості допомагає воїнським частям комплектувати личний состав. Як у вас от вийшло і чому от це от содружество образовалось? Ну, зашел когда-то на прием по поводу трудоустройства, узнать, как можно ребят, особенно тех, кто списанный там по ранениям, куда можно трудоустроить. И так разговорились с Дмитрием Николаевичем, как, давайте попробуем, у нас сейчас штаты расширяются, в принципе, много частей попереводилось. Из Крыма части пришли с недоукомплектованным штатом. Сейчас потом их расширять начали, сейчас нужны специалисты в той или иной сфере. Ну и так родилась идея провести такие захід, да, потому что много людей нетрудоустроенных и руки у них просто опускаются. Чаще для людей завесой остается служба военная. Знаете, как еще, наверное, с детства там осталось у них что-то, что в армию, вот. А никто не знает, как оно в армии, можно же прийти и посмотреть. Сейчас престиж армии солидно поднимается, зарплата от 7 тысяч. Я думаю, что для вот этого трубака, который был в предыдущем сюжете, вставать по утрам, лезть в холодную воду за сетками, за 3 килограмма рыбы, ну это как минимум глупо. Вот. Можно взять свои документы, сходить в
в военкомат и узнать, в какую часть можно трудоустроиться. У нас очень много частей, причем контрактная армия. Не только военные специальности. Так точно, есть еще и гражданские. Плюс, если у него нет какого-то образования, его отправят в учебку, и он получит военную специальность. Это от 2 недель до нескольких месяцев займет учеба, и у него будут хорошие перспективы в жизни отслужить, да, положенный срок, вплоть до пенсии, вот, и уйти с более-менее нормальной пенсией в 45 лет, да, или там немножко позже, там, смотря у кого какой стаж, и там пенсионные надо смотреть нюансы. Но как минимум это стабильно. Это однозначно каждый месяц зарплата. Плюс не все части ездят в АТО. Есть должности, которые теоретически даже не могут быть в АТО, вот, которые дислоцируются как минимум на линии 150 километров от линии разграничения. Вот, есть части, которые... с которых вообще тяжело даже уехать. Люди пишут рапорта по 3, по 5, чтобы поехать, чтобы немножко себя там попробовать, да, получить статус участника боевых действий и в полном объеме пользоваться льготами, как участник боевых действий. Потому что это солидно. Минус 75% за коммуналку. Это только на газе посчитайте, сколько получается. Конечно. Да. То есть о том, что социальная защита серьезная у контрактников... Это однозначно. Это однозначно. Ну, учителя, как сейчас начали финансировать, врачи опыта понабирались очень хорошего. Сереж, ну такое небольшое уточнение. Возрастные категории, то есть в принципе есть же потолок, да? 55. То есть 55. Еще до этого времени? До этого времени можно подписывать краткосрочные контракты, если здоровье позволит проходить службу дальше, то можно и дальше. Там будет продляться каждый год или два. Ну и совсем кратенько такая вот ремарочка, в принципе мы уже все обсудили, но в то же время ты видишь уже, ну скажем так, пользу от этой... сотрудничества именно вот с центром занятости? Уже ну, есть да. Первые ласточки? Да, уже пошли. Да. Сколько пока не будем пока оглашать, потому что это все в процессе. Люди пока пошли по частям, взяли отношения, сейчас собирают документы, проходят комиссию и будут идти. Плюс это хороший экономический повод даже для города, потому что нетрудоустроенный, он тянет с бюджета, да, там 1,5-2 тысячи гривен, сейчас сколько кому-то. А пойдя в армию, из-за децентрализации, то деньги приходят напрямую из Киева, с Министерства обороны. Поэтому, чем у нас будет больше контрактников, да, контрактник получает 7 тысяч, а срочника, вот сейчас будет призыв, начну срочником набирать 250 гривен. Так зачем? Ну, разница чувствуется. Конечно, ощутимо, да, и плюс для мелкого, для среднего бизнеса пополнения какие пойдут. И для области, и для города, для области, это очень для выгодно. Области, да, поэтому выиграют, вот есть большой конек для тех областей, у кого много воинских частей, вот как раз децентрализации, если нормально будут работать депутаты, все органы местного самоуправления, все чиновники, если будут нормально работать, вот, то это будет большой бонус дотационных средств через войска. Ну, будем на это надеяться, тем более, что у Николаева есть серьезный потенциал, воинских частей у нас хватает. Однозначно. Сереж, я очень благодарен тебе за то, что ты был сегодня у нас в студии. Я думаю, что та информация, которую ты сегодня озвучил, она пойдет на пользу людям, которые сейчас в силу каких-то обстоятельств не имеют работы, но тем не менее могут себя попробовать краткосрочный контракт. Можно попробовать себя, да, на контрактной службе. Сереж, очень благодарен еще раз. Шановні телеглядачі, а я нагадаю вам, що сьогодні у нас в студії гостем був учасник АТО, голова громадської організації «Спілка військовослужбовців», депутат міської ради Сергій Танасов. Наш випуск триває і далі говоритимо про дитячу творчість. Сьогодні у селі Шевченкове на Жовтневщині відкрився перший відбірковий етап фестивалю «Золотий паросток». Спочатку про нього розповість Денис Іванов, ну а далі гостя студії. Виступи вокальних, інструментальних та хореографічних колективів, театральні постановки одного актора і номери майстрів розмовного жанру. Фестиваль «Золотий паросток» не має обмежень. Головна умова для учасників – проявити себе. Я хочу, щоб всі дізналися, що мій подоляночко-садок найкращий. Беремо участь для того, щоб розкрити свої таланти, показати свої здібності. І хочемо як закликати молодих талантів до участі в таких фестивалях.
Взяти участь у фестивалі мають можливість всі охочі віком від 3 до 25 років. Тут однаково сприймають і тих, хто давно займається творчістю, і тих, хто вийшов на сцену вперше. Адже організатори стверджують, що талант може проявитися в будь-кому. Специфіка фестивалю полягає в тому, щоб активізувати на території Жовтневого району саме фестивальну діяльність. Полягає у тому, щоб налагодити безпосередньо спілкування творчих колективів, окремих виконавців у своїй творчій середі. І для того, щоб нам, як керівникам сфери культури, побачити нові творчі номери, які були за рік створені. Фінал конкурсу проведуть влітку в Миколаївському художньому академічному російському драматичному театрі. Саме там діти відкриватимуть свій талант наповну. В них пройшов якийсь процес, творчий процес, репетиції, якісь там щось вони творили, нові якісь номера вигадували. Тобто ми забираємо дітей з вулиці. Минулого року переможців фестивалю нагородили цінними призами, а для всіх учасників без винятку організували екскурсію у зоопарк. Цьогоріч організатори обіцяють більш масштабні екскурсії окремо для кожної категорії учасників. Але до цього вони пройдуть складний конкурсний шлях. Подібні відбіркові тури пройдуть майже в кожному населеному пункті Жовтневого району. Відтак вже цими вихідними очікують журі конкурсу у Вознесенському та Первомайському селищах. Денис Іванов, Андрій Заворотній, спеціально для інформаційно-аналітичного щотижневика «Крапки над І». Сьогодні у нас в гостях людина, якій фестиваль «Золотий паросток» завдячує своїм існуванням. Депутат обласної ради, директор товариства «Золотий колос» Надія Іванова. Надіжда Валерівна, добрий вечір. Добрий вечір. Розкажіть о фестивалі немножко. Немножко розказати о фестивалі з удовольствием, тому що ідея, вона і моя, і, наверное, моїх дітей, моєго хореографа Юлії Любецької, которая говорить «давай», а в районі є різні фестивалі, і «За сільські зорі», і «Співуче село». Но детского, вот такого, там, где максимально могли бы себя показать дети, и не только профессиональные дети, да, те, которые в детских музыкальных школах занимаются, да. Могли бы показать себя аматоры, клубы, детские сады, школы, да, все-все свои таланты, ведь не во всех селах, к сожалению, сегодня есть музыкальные школы, не во всех селах сегодня есть, к сожалению, дома культуры. А в рамках этого фестиваля себя могут показать абсолютно все дети Жовтневого района. И когда стартовал? Он молодой. В прошлом году мы провели первый раз. В этом проба году... пера уже была? Проба пера уже была. И хочу заметить, что за год, вот я сегодня первый были, он стартовал «Золотой парасток» 2016, он второй год. И хочу заметить, что многие... Есть дети, которые себя не показывали в прошлом году. Есть дети, которые, ну я хочу отметить, что выросли за год. Вот выросли, вот прямо видно, да. Я небольшой там специалист с точки зрения, там хореограф лично я, да. Но когда ты видишь, что они все в костюмах, что они все двигаются в такт, когда танцуют, что вокально они почище. Ну то есть уже номера сделаны не просто вышел песню, спел, а какие-то осмысленные, с прологом, с выходом, с какой-то сценой. Это уже интересно, это с сюжетом, да, это красиво. Детские сады, детки умиляют вообще, да, вот маленькие, это, что бы они, наверное, не делали на сцене, это классно, но они действительно хорошо подготовлены. И я понимаю сегодня при обсуждении, что хореографы, вот, все, они все ждут еще поездки в Николаев на гала-концерт. Я понимаю, что вот, мне говорят, хореограф им там все маленьким говорит, так, все, струнка в одну линию, а то в Николаев не поедете. Они раз-раз-раз маленькие говорят, Мотивация сумасшедшая. Конечно. И скажу вам, вот глядя в их глаза, они уже даже сегодня из своего села, ну, в Шевченково, понятно, они местные, а из соседних сел это не рядовое какое-то событие в селе, там праздник утренний, где они привычны к своей сцене, они куда-то выезжают, они понимают, что это конкурс, это, ну, налагает определенные обязательства, это, конечно, я смотрела, как они волнуются, многие руки трусятся, кто-то вот такой бордовый, пурпурный становится, это все вот, ну это все классно, и понимаешь, что они к этому шли, готовились, и они тратили свое время не на интернет, не на какие-то гадости, они тратили свое время в творческом процессе. Надежда Валерьевна, ну поверьте, не могу не спросить, вам это зачем? Но неужели не хватает других забот, еще и этим заниматься? Ой,
Вы знаете, вот у каждого, наверное, свой допинг жизненный, да, кто-то ездит, каждый получает удовольствие от своего, правильно, да, вот у каждого эти удовольствия могут быть разными, на что кто-то отдыхает на дорогих курортах, кто-то там, я не знаю, чем занимается, а мне доставляет это удовольствие. Этот процесс, эту энергетику, это надо только прочувствовать, наверное, и я говорю, что когда ты делаешь вот такие хорошие вещи, эта энергетика, она к тебе возвращается, это, ну, такой себе энергетический напиток, такой драйв, это, наверное, какой-то даже наркотик уже со временем становится, такой в такой приятном смысле духовный, этого слова. Духовный, скажем так. Духовный наркотик, да, но без которого ты уже, наверное, не можешь, когда ты это делаешь, когда ты его получаешь. Надежда Валерьевна, сейчас идут отборочные туры. Да. Когда гала-концерт и что будет ему предшествовать, и что детей ждет, скажем так, уже, собственно, в финале? Ну, по отборочным турам сегодня уже всю жизнь показывали, что еще, значит, мы делаем кустовые, съезжаются вот кто поближе заявки. Сегодня мы делали в селе Шевченково, там участвовали Лиманы, Лупарева, галициновские дети, ну, правда, воспитанники Мешково-Погореловской детской музыкальной школы. Участвовала Грейгова сегодня, Котлярова, Луч, Зарянова, Григорьевка. Боже, про кого забыла? Украинковка. Надеюсь, ни про кого не забыла, потому что достаточно много и приготовлены были. Остальная часть района в почти равных пропорциях. Следующие выходные, субботу, воскресенье, будут отборочные туры. Первый этап нашего фестиваля в селе Воскресенском и в Первомайском, это заселье. Да? То есть там мы еще будем отсматривать детей. После этого 28 мая в Русском драматическом академическом театре. Спасибо Николаю Антоновичу Кравченко. Мы много мероприятий у него проводим, и в том числе в прошлом году финал мы проводили этого фестиваля, и в этом году финал фестиваля будет проходить в стенах театра в двух действиях, потому что меньше я точно знаю, мы не поместимся. Уже сейчас начинает быть понимание, что все такие хорошие, все хочется посмотреть, а не хватит времени, да, и придется выбирать. Вот, и, как я уже сказала, не скажу, какие будут, есть очень много мыслей, как отдарить детей, я сначала себе думала, что это будет сюрприз. Это будет сюрприз, я скажу, что он будет, я сначала думала, какие-то музыкальные инструменты, костюмы и так далее, а потом я думаю, это скорее больше для Кривника коллектива, а детям надо дарить впечатление. Ну, пусть они их получают как можно больше, а вместе с ними и мы, взрослые, будем набираться хороших впечатлений. Надежда Валерьевна, я благодарен вам, что вы нашли сегодня в такой насыщенный день возможность приехать к нам в студию. А нашим телеглядачам я нагадаю, что сегодня у нас в гостях была инициатор и засновник фестиваля дитячої творчості «Золотий паросток» Надія Іванова. А наш ефір вже добігає завершення, і сьогодні у фінальному сюжеті Наталя Якобсон розповідатиме про любов видатного українського письменника. Днями у муніципальному колегіумі імені Володимира Чайки відбулась унікальна вистава-перформанс «Ель Капрі». «Ель Капреза», вибачаюсь, листи Коцюбинського з острова Капрі. Дивимося сюжет. «Ель Капреза» – вистава, створена на основі листів, які Михайло Коцюбинський писав з острова Капрі своїй дружині та коханці. Цікавий факт – жінці письменник адресував листи українською мовою, а коханці писав російською. Вистава – це цікавий приклад того, як класика може бути осучаснена. Це медіа-вистава, величезний відеоряд, сформований Світланою Рейніш. Вірші листи Коцюбинського читає Данило Хомутовський, і це все під живу музику, яку виконує Антон Дігтярьов. Виставу створили дві дівчини, це Ольга Гончар і Ірина Груша. Наша задача – це популяризувати українську класику. Ми працюємо під гаслом «Популяризація України в Україні», «Дослідження України в Україні». І тому не зовсім не дивно, що ми доїхали до вас. Такого Коцюбинського ми ніколи не знали, скільки б його особистих листів не читали, стверджують автори вистави. Тим більше, що її створили на основі матеріалів, які не вивчають школярі. А універсальний формат п'єси буде цікавий як дітям, так і дорослим.
Хоча і з самого початку при створенні медіавистави, наскільки я знаю, вона створювалася для середнього підростаючого, більш так між підростаючим і середнім поколінням, і акцентована більш на виховання молодого покоління. Але як показує практика, ми вже багато де показували медіавиставу, що вона викликає захоплення у абсолютно всіх верств населення. Після перегляду медіавистави ми мали дуже багато відгуків, що хочеться знову перечитати. Тобто ми її оживили сучасними методами, а також хочеться знову повертатися до текстів. І тема Коцюбинського зараз надзвичайно актуальна в Україні. Прем'єра медіап'єси «Елька Преза» відбулася в травні 2015 року на міжнародному фестивалі розповіді «Інтермеццо» у Вінниці. Після того її побачили київські глядачі, львів'яни, одесити, жителі Сєвєродонецька і Маріуполя, а тепер і миколаївці. Чому ми його взяли? Щоб показати якісь інші здобутки Коцюбинського, тому що Коцюбинський – це більше, ніж просто тіні забутих предків. Ми вважаємо, що треба його вивчати глибше. Робота над виставою тривала 4 місяці, відже Світлана Рейніш створила неповторний відеоарт із фотографій письменника, острова і власних малюнків. Композитор Антон Дігтярьов поєднав народні мотиви острова Капрі, популярні італійські пісні з сучасними електронними ритмами. Музику і відео гармонійно доповнює голос радіоведучого Данила Хомутовського, який вживу читає листи письменника. Здесь уже известно, что я писатель. А для итальянцев – писатель, скриптори. Нечто священное. Поэтому мне кланяются и тепло приветствуют даже незнакомые люди. Правда, как это необычно, если сравнить с нашими драмами. Після своєрідного турне з виставою «Алька Преза Україною» його автори мають плани представити п'єсу іноземному глядачеві. Дійсно, така мрія показати цю медіавиставу на самому острові Капрі. Це в Італії, ну, так як він там лікувався і писав звідти ці листи. Але найцінніше для нас – це популяризація в Україні творчості Михайла Коцюбинського, взагалі класики і українських традицій. Вистава цікава тим, що він в ній описує традиції європейських країн і порівнює їх з українськими традиціями в певній мірі. І показує в своїх листах, наскільки відрізняється український народ від російської імперії. Наталія Якубсон, Артем Білібов. Для щотижневика крапки над «і». І це все на сьогодні. Вірніше, не зовсім. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк подав у відставку, про що особисто і повідомив у відеозверненні. Серйозне рішення. Дуже сподіваюся, що зважене, а не ситуативно-політичне. Тому що серйозні рішення мають серйозні наслідки. Кажу вам до побачення. Бережіть себе, своїх рідних і Україну. Будьте мені здорові і дуже добре думайте перед тим, як щось вирішувати. Вдалого робочого тижня.